прожив 85 років. За своє життя створив сотні картин. І хоч пройшов війну та голод, малював здебільшого пейзажі та портрети. Весь творчий спадок, який залишив по собі митець, зберігає вдома дружина. Етюди на швидку руч, що не встигли стати картинами, презентували на виставці. Те, що тут ви бачите, це те, що було написано во время наших з ним путешествий. Ми кожне літо куди-то уїжджали, искали такі місця, де зв'язані з творчеством якихось писателів, композиторів, художників. От їздили по пушкінським містам. На презентацію картин талановитого дідуся прямісінько з потягу потрапила Ася. І хоч вдома в Росії милується картинами Дмитра Омеляновича щодня, пропустити презентацію його робіт не змогла. Я росла, глядя на його картини. А, возможно, это даже развивало мое эстетическое восприятие, мой художественный вкус. Он рисовал мои портреты, и один из этих портретов висит у меня в Нижнем Новгороде дома в России. Він малював те, що бачив, рідко, вдома. Більшість його робіт народилися в подорожах. Серед краєвидів та портретів особливе місце посідає церковна тематика. Дуже реалістично, да? Тобто, то, що відрізняє художників, того часу, рождених тоді. І то, що радує, і таке сожаління є, да? То, що зараз відношення України і Росії, багато російських пейзажів, да? То, і це давало розширення такого простору. Дмитро Чуднов був на диво скромним художником. За все життя мав кілька виставок. Тим не менш, його творчість добре знають експерти. Этот автор очень тонко чувствовал, глубоко передавал и очень трогательно отображал природу. И говоря словами русского поэта, что действительно он древесного листа говор понимал и слышал трав прозябания, как говорил Боротынский, безусловно. И несмотря на маленькие, может быть, подготовительного характера работы, этюдные работы, но в них отображается, виден масштаб, видна глубина. На виставці, яка проходить вже без Дмитра Чуднова, зібралися рідні, незнайомі і знайомі люди. У пам'яті найближчих він залишився щасливим. А все, що він писав, це було плодом його удовольствия, його щастя. Він так і вважав, говорив, що я щасливий людина. Побачити етюди щасливого художника на власні очі можна в муніципальній галереї до 16 листопада. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ.